Привіт-привіт, наші молоді, маленькі телеглядачі! Всім привіт! Сьогодні ми також будемо розповідати вам дуже багато цікавих-цікавих речей. Ну і, власне, сьогоднішньою темою у нас буде мода. Що ти знаєш про стиль? Що це таке за слово і що, для чого воно потрібно в нас? Ну, стиль – це як люди одягаються, що вони носять і ще… І стиль це він підчеркує чоловіка. Як ти думаєш, чи всі люди вони мусять одягатися одинаково, чи якось відрізнятися один від одного? Ну, у кожного свій стиль, він індивідуальний. А хто створює цей стиль, власне? Люди чи якісь професіонали? Хто займається цим? Дизайнери. Так, власне кажучи, ти цілком абсолютно права. А стилем займаються модельєри, дизайнери, ну і взагалі ті люди, котрі створюють якісь певні образи. А які тобі подобаються образи в одязі? Ну, класичні і повсякденні. А як ти думаєш, як от по-модному називається от твій образ, стиль? Стиль, ну, він casual. Так, цілком вірно. Цей стиль зветься casual. І, власне, зараз він є досить таки популярним і актуальним, ну, для будь-яких осіб. Тобто, він практичний, повсякденний, зручний. І, власне, те, що тобі зручно носити, це і є такий от собі типовий casual. А що тобі відомо про цей стиль? Ну, я знаю, що він сьогодні на піку своєї популярності. Один із інших стилів, стиль casual, є таким саме лідируючим, так? А взагалі, до яких, на які заходи, на які події от взагалі можна вдягати, ну, вдягатись в стилі casual? Ну, більше так можна на куди-небудь в кафе сходити, в парк атракціонів. Тобто такі розважальні там заходи, якісь або до друзів, театр, тобто стиль casual повністю цілком можна застосовувати. А куди не варто одягати casual? На офіційні зустрічі і на якусь там, наприклад, пісні улюбленого певця. Ну, звичайно, стиль casual, він такий унікальний тим, що його здебільшого можна одягати будь-куди, але є і свої виключення. Тобто, звичайно, таке, десь якийсь бізнес-прийом або офіційна зустріч, або, наприклад, зустріч з якимось там уповноваженою там людиною, послом, там депутатом тощо, ти маєш одягатися інакше. А стиль casual, він в таких випадках він не вітається. Що ще ти знаєш про такий стиль? Чи взагалі людям комфортно в ньому, чи може десь якісь ще можна зміни внести в нього? Що можна змінити в цьому стилі? Ну, я знаю, що це стиль повсякденний і він удобний. Тобто, к нему можна удобно носити джинси, кофти, світера, удобні юбки. Жилетки. А має різницю взагалі, що з чим поєднувати? Дивись, ми з тобою як експерти з моди тут зараз виступаємо. А як ти вважаєш, що можна поєднувати? Джемпер, світер, спідницю, брюки, от власне, які елементи одягу от, будуть доречними, аби цей стиль максимально відобразити от, по-кежуальськи? Ну, я думаю, що удобні буде з'єднити світер і джинси, вместе з джемпером, і юбку вместе з джемпером і світером. Це дуже таки цікава пропозиція. Дуже багато А власне, ти хотіла би бути в майбутньому модельєром або дизайнером якогось певного одягу? Тобі це не подобається чи як? Мені це не подобається. Дуже багато людей, я сама, мені також, чесно, якось не дуже таке, ну, займатися цим не подобається. А, власне, я сама ходжу до магазину, обираю речі, знаєш, так, такої мене речі немає, куплю там, ну, і також вибираю те, що практично. За яким принципом ти взагалі обираєш речі собі в магазину? Ну, по красоті, і, якщо, ну, і щоб воно мені підійшло. Так, тобто ти не обов'язково дивишся на якісь певні тренди, де що нам говорить, нав'язує мода. Наприклад, дуже багато зараз є показів мод, так, що якісь певні новинки з'являються, і дівчата у погоні там за тими новими речами вони купуються. Ти до такого як відносишся? Плохо. Я не люблю слідити за модою. Це цілком правильно. Головне, щоб тобі було зручно і щоб ти відчувала себе у тому чи іншому одязі. По-перше, комфортно, по-друге, тепло, ну і по-третє, звичайно, щоб тобі ця річ подобалася. Це абсолютно вірно. Ну а зараз пропоную подивитися сюжет про стиль casual.
кежуал – це повсякденний стиль одягу з акцентом на зручність і практичність. З'явився цей стиль у Європі у 20 столітті. Цей стиль виключає традиційні і класичні елементи одягу і характеризується випадковим поєднанням предметів одягу різних фірм-виробників. Існують такі різновиди повсякденних стилів одягу. Бізнес повсякденний. Він характеризується поєднанням класики і демократичності. В костюмі можуть бути використані різноманітні тканини і смілива колірна гама. Бізнес-кежуал допускає розстебнуту зверху сорочку, відсутність краватки, накладні кишені. У стилі бізнес-кежуал допускаються пуловери, джемпери і светри, втягнуті під піджак. Повсякденний смарт-кежуал. Він більш відомий офісний стиль в порівнянні з бізнес-кежуал. Елегантна повсякденність. В костюмі допускається використання більшої кількості аксесуарів – поєднання джинсів з піджаком, кардиганом або водолазкою, носіння сорочки або футболки без піджака, невимушений повсякденний all-out. Це кежуал, який характеризується поєднанням спортивних і базових предметів гардеробу. Для такого образу використовують футболки, майки, светри вільного крою. В речах присутній ефект потертості і деякої недбалості. Одягнутися таким чином можна, збираючись на зустріч з друзями, прогулянку або поїздку за містом. Вуличний повсякденний стріт-кежуал. Це яскравий стиль, в якому найбільшою мірою проявляється індивідуальність. Характеризується повною свободою вибору предметів гардеробу, їх поєднань і кольорів. Спортивний повсякденний спорт-кежуал. Це образ в спортивному повсякденному стилі, доповнений джинсовим одягом. Для нього характерні дуті жилетки, прямі джинси, футболки, кросівки і кеди на тонкій підошві, кепки та спортивні сумки. Стиль кежуал, власне, зародився у Британії, у одному із шотландських міст – Абердін. А там місцеві футбольні фанати одноіменного футбольного клубу створили перший кежуал-рух, де, власне, потім у спортивних футболках, джинсах вони, власне, і запровадили цей стиль. Знали ти це чи ні? Такий от цікавий факт. А взагалі, ну, носили там різні там тренди, різну моду така була. І от, власне, з тих футбольних от фанатів, скажімо так, і пішов кежуал. Ну, а зараз стиль кежуал, він видозмінюється, щось вносять, щось виносять з нього, щось коригують, доповнюють. І от, власне, стиль, він залишається на піку своєї популярності. А взагалі у вас в школі як вдягаються люди? Ну, некоторі повсякденно, а некоторі в класичному стилі. Тобто такої чіткої його там стилю там немає. Тобто всі вдягаються, як їм зручно. Да. Це дійсно таке правильно, скільки стиль і взагалі стиль. Що це таке стиль, так? Стиль – це те, що тобі зручно та практично, де людина відчуває себе людиною, взагалі відчуває себе комфортно, те, що їй піднімає настрій та сприяє працездатності тощо. Тобто дуже багато таких позитивних факторів можна навіть відтворювати і в якомусь певному стилі чи одязі. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося, говоримо вам до наступних зустрічей, залишайтеся такими бадьорими та веселими, і далі вас чекає наш мультфільм. До зустрічі! Всім пока!